Починаємо наш другий концерт фестивалю «Лютий фест 22». Сьогодні ми вітаємо на нашому концерті нашу улюблену кафедру, улюблений відділ. Це вокал. Вокал. І ми передаю слово Світлані Йосиповні з величезною пошаною і з величезною любов'ю. Ніхто не зрозумів. Я дуже рада, що в цей важкий час ми хоч маленький концерт можемо зробити. Thank you.
Oh!
Yeah.